Еще раз добрый день. Я нахожусь... Это как улица Павленковская? Павленковская площадь 8. И вот, что я вам покажу сейчас. Так, добрый день. Добрый день. Представьтесь, пожалуйста. Я Деревянко Лариса Ивановна. Так, вы живете, я вижу, на втором этаже, вот здесь балкон. Да. Расскажите, что и когда здесь происходило? Значит, 5 вересня, десь приблизно 23:30, почалася пожежа в сусідній будівлі, яка вже давно не жила. І була дуже велика пожежа, зайнялася криша, і в результаті цієї пожежі постраждало 3 квартири сусідні нашого будинку. Саме більше пострадала наша квартира. Так, у вас що там произошло? Полопали стеклопакети на балконі, 3 стеклопакета, сендвіч один, ну, поплавився, скажімо так. Сайдінг, обшивка балкона вся була знищена. І на першому поверсі також потріскалися стеклопакети, і полум'я пішло аж на третій поверх, і на третьому поверсі там теж частково потріскалися. Я вижу. А скажіть, от це з газовою трубою, непонятно як-то. Ну, це ж з газовою трубою, це ж... Вона теж, виходить? Вона не була так, в такому стані? Ні, вона не була в такому стані, вона була пофарбована, коли вже приїхали пожежники, був сильний накал, вони почали лити воду ж, і... Ну, краска облізла. А газ перекривали вам на той момент? Ні, ніхто нічого? Все працювало, як завжди, в звичайному стані. До депутата Київської районної в місті Полтаві Ради звернулися мешканці по вулиці Площа Павленківська, 8, із такою бідою. Значить, це вже крик душі, люди б'ють на сполох, але ніхто їх не чує. Справа в тому, що поруч з їхнім будинком ось палав та будівля, що за мною. Ну, ви бачите, в якому вона стані, наскільки небезпечним є її зараз санітарний і екологічний стан. Найбільш небезпечним є навіть її оці варіанти, коли вона може просто рухнути, ввалитися. За кутком там вже стіна, мабуть, при людях. От ми стояли, вона вже рухнула, йшов маленький хлопчик. Ви розумієте, що таке життя людей взагалі і життя дитини? Ніхто не чує, ні місцева влада, міліція навіть на виклики не приїжджає. Люди фіксували навіть, хто міг спричинити цю, так сказати, пожежу. Навіть з каністрами тут були, люди проходили поруч. Міліція не виїжджає на місце, ніяких дій не вчиняється. От люди звернулися для того, щоб ми сприяли вирішенню цього питання. Можна звернути увагу, що тут цілого нема нічого, абсолютно. Так все спалилося, будівля знаходиться в такому аварійному стані, що навіть ось, будь ласка, йдуть діти з батьками. Де гарантія, що на них не може впасти чи камінь, чи якась брила? І що буде? Треба з цим щось робити, я думаю. В суботу? Ми зранку тут зустрічалися. І що відбувалося тут? Це після того було, як ви поїхали. Появився запах такої, ну от, горілої проводки. Ми зразу не зрозуміли, що таке. Ну, як, ну, слідкували, хто був вдома, тут сусіди виходили, слідкували все. А якби йшла дитина? Уявіть собі, а якби йшла дитина отут, тільки що, просто йде дитина, чи людина, чи просто людина. Чому? Я особисто звернувся до вчора до МЧС. МЧС виїжджала сюди, пообіцяла, що з 8-ї години буде їх бригада розбирати оцю стінку. Я особисто, знаючи, що тут вчора отой кусок впав, і саме отой кусок впав, і дитина встигла пройти повз. Тобто тут був факт такий, що заведено? Ось, та перша, вона так же само випала на дорогу. Ну ось, уявіть собі, була б тут дитина сьогодні, або жінка, або дитина, або чоловік. Оце зараз би впало і когось би розбило. Убило. Ну, скажімо, откровенно, ви усилий не приложили. Я зовсім, ні, почекайте, я пальцем не штовхнув. Ну, давайте я вам покажу, як це мені легко вдалося. Ось таким чином. І бачите? Якби це падало на людину. МЧС було попереджено, що після пожарища
стіна в аварійному стані і вже почала падати. Чому, по-перше, МЧС нічого не зробив? А по-друге, в мене питання, невже в цій будівлі немає чоловіків? Просто вийти з отакою палкою, з будь-якою, і зробити отаку просту річ. А там уже б хай би розбирались, хто винен. І далі, і далі. Скажіть, хіба це велика праця для чоловіків, для будь-якого чоловіка, який вболіває за своїх дітей? Це так просто зробити. Простим дядькам. Українці, над нами знущаються, влади у нас немає, у нас є зграя бариг, які, на превеликий жаль, тільки набивають собі кишені і про нас давно забули. Ми їм не цікаві. Так якщо б кожен із нас озброїться такою або іншою мотивацією, то я думаю, мене веде в порядок. І ця влада рухне, як оці стіни.